Ну що ж, всім привіт. Знову я зі своїм совиням. Недовго думаючи, зателефонував знайомому. Так, зараз вам покажемо його. Ну і бачите, сидить. Так от я зателефонував товаришу. Розпитав у нього все. Як краще, як годувати, як все робити. І він мені сказав, що буде краще залишити його там, де він впав. Сова їх сама знайде, вигодує, навчить всьому, що треба. Я думав, воно випало випадково, але ж ні. Вони їх викидують з гнізда, коли не поміщаються, а потім вона їх підгодовує. Ось саме це ось місто. Бачите, яка? Ідеальне, ідеальне для нього. Поясню чому. Кусову траву. Своїм вівцем і знайшов одне совиня, але втричі менше. Втричі менше і вже не живе. Як ви зрозуміли, бачите? Ніколи б не подумав, що воно може бути тут, а в траві. Тут було вже викошене, а косив там далі. І воно нічого кращого не знайшло, як сховатися в траву. Отож, не беріть на себе таку відповідальність. Вигодовувати таких хижих птахів, а краще залишити їх. Вони не пропадуть, бо їх так привчили. Тож і я розумію, що краще моїм вівцям було б випасатися, але тут не загорожено. І ось бачите, що я роблю. Можна і так, але це занадто тяжко, важко. Отож, із цими дикими пташками. Можна, але тяжко буде і важко. Тож залишайте їх на волі. Отак от, залишайте їх на волі. А потім, коли стаміє, воно звідти вилізе. І буде все добре. Бачите? Почувається добре, не трясеться, крилами не розмахує. Отож, своїй стихії почувається в природі. Чудово. Бережіть природу. І радійте тому, що вони у вас є. Просто прилітають. Так само, як у мене ходять фазани, лалеки. А ось і сови завітали. Гніздяться на моєму дереві. Ось так. Нехай краще так. Ніж воно пропаде через те, що я не зміг його викормити. Всім дякую, до побачення.